Я декілька разів відвідував спільні навчання американських, канадських військових, інших військових країн-членів Альянсу з українськими збройними силами. Я можу тільки процитувати наших партнерів по Альянсу щодо їхніх вражень про українські збройні сили і про наших військовослужбовців. Вони не очікували такого високого рівня професійності. Це перше. Друге. Об'єктивно для Альянсу Росія представляє загрозу. І коли Альянс говорить про стримування, то одним з пріоритетів стримування є, звичайно, російська військова агресія. Яка ще з країн воює з Росією, крім України? Які ще військовослужбовці якої країни мають такий досвід проти найбільш озброєної армії на континенті? Боротьби з гібридною війною, з новими російськими технологіями, з новою російською зброєю. Тому це дорога двостороння. Це в інтересах України, але це так само і в інтересах Альянсу. І сотні мільярдів, які ми витрачаємо на нашу національну безпеку і оборону, це в тому числі і контрибуція, і внесок в безпеку і оборону Альянсу. Тому не підлягає навіть сумніву те, що Україна потрібна НАТО, як і НАТО потрібно Україні. Зараз все лежить в площині політичних рішень і впевненості в правильності дій.